Ми бачимо, що вони сою бризкали, обробляли. І тут видно ціла полоса, що цей бур'ян підпалений. І от по сої видно, що вона жовті листки. Оприскування хімікатами сої на сусідньому полі, показує фермер Валерій Повалінський, пошкодило йому всі 600 дерев запилювачів обліпихи, які він посадив по краях саду. Розповідає, ці дерева поділяються на чоловічі, які запилюють, і жіночі, які плодоносять. Запилювач пошкоджений, він просто не дасть, дівчатка не дадуть урожай. Вони просто не буде ягоди. Не буде ягоди, на, може бути і два, і три роки, доки він оновиться. Бо вся ця хімія вже всередині в дереві, і воно шкодить, воно буде його пригнічувати, воно буде всихатися. Це вже листки, які на них сіла хімія. Хімія пішла всередину в дерево. Постраждала від хімікатів, каже фермер, і частина жіночих обліпих. Показує найбільш вражену ділянку із сотнею дерев. Тут вже перший урожай є, і надіємося, що він не обсипеться, не буде сильно пошкоджений. Від тої хімії він може скинути ягоду, ми ще не знаємо, це покаже час. Може бути, що більшість дерев, і навіть не опилювачі, а жіночі дерева, вони просто не вийдуть з зими, не пустять бруньку, може сад загинути. З його слів, саду 4 роки. І цього року обліпиха вперше мала дати врожай. Із сусідами, товариством з обмеженою відповідальністю «Волочиськагро», каже, раніше під час обробки полів таких інцидентів не траплялось. Цьогоріч, припускає, підприємство могло не дотриматись правил обробляння поля. Так покропили. Був вітер, при вітру не можна кропити. Треба, може, було по технічних з тих даних вони неправильно покропили. В коментарі Суспільному телефоном головний агроном ТОВ «Волочиськагро» Ігор Ткачук розповів, речовина, якою обробляли поле із соєю, не могла нашкодити обліписі. Це є кломазон, він працює так, прикорочується рух хлорофілу. Тобто в білі є таке біле забарвлення роду. А соя все нормально витримує. І потім далі рослини просто цей хлороф проходить, вони потім далі зелені. І це не шкодить ні на урожай, ні на що. Визначити, чи дійсно дерева під загрозою загибелі, має комісія, яку створюють після поданої заяви громадян органи місцевого самоврядування, розповідає начальниця відділу санітарно-епідеміологічного нагляду обласного управління Держпродспоживслужби Жанна Софіян. Із залученням всіх зацікавлених служб та відомств, в тому числі спеціалістів головного управління. На сьогоднішній день, як я повідомила, у нас не проводяться планові і позапланові заходи державного нагляду і контролю, тому ми адмінсанкції не можемо вплинути на адмінсанкціями. Ми надаємо рекомендації органів місцевого самоврядування, також керівникам господарств про усунення тих чи інших недоліків. З її слів, в цьому році представники Держпродспоживслужби області в складі комісії розглянули 10 подібних звернень від громадян, в минулому році 16. Відповідну заяву, каже фермер, до Волочиської міськради подав. Комісія, створена міською радою на час підготовки матеріалу, розпочала обстеження обліпихових ділянок, розповів телефоном Валерій Повалінський. Про результати, каже, йому мають повідомити за 30 днів. Також власник саду звернувся із заявою до правоохоронних органів. За словами начальниці сектору комунікації Нацполіції області Інни Глеги, за поданою заявою проводиться перевірка, подали запит до ТОВ «Волочиськагро». Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.